Мати 27-річної Софії, яку росіяни вбили у Запоріжжі разом із сином та бабусею, хоче піти у військо, аби помститися. Тим часом друзі та рідні несуть на могили родини квіти та дитячі іграшки. 7 листопада ворожа авіабомба знищила 2 під'їзди багатоповерхівки. 42 людини поранено, 10 загинули. Зокрема, і родина Адама, якому був лише рік. Єдине, що вціліло з квартири – оце пошкоджене фото. Батьки і сестра Софії зустрілися із ТСН, аби розповісти про свої їх найдорожчих. Кажуть, дівчина була перекладачем, працювала з військовими у Великій Британії, мріяла після війни допомагати людям як психолог. Її бабуся Тетяна теж вбита ворожою бомбою. До пенсії працювала педіатром і викладала. Про маленького Адама родичі розповідають, ледве стримуючи сльози. Більше про тих, кого в один мить знищила російська зброя, у наступних випусках ТСН. Адам дуже любив горішки. Він показує на горіх, і дядя битою збиває горіхи. Вони на парапеті розбивали їх на міленькі шматочки для Адама. Він їв, це була така розвага. Спочатку винесли Соню, пізніше знайшли разом бабусю і Адама. І під тим горіхом, де він гуляв, той чорний пакет. 13 листопада у Кривому Розі оголосили днем жалоби. Зранку надзвичайники дістали з-під завалів зруйнованого будинку тіло 2-місячної Уляни. Її старші брати і мати теж загинули через удар російської ракети напередодні. Кореспондентка ТСН Ольга Павловська була у Кривому Розі і розкаже докладніше. Понад 12 годин пошуків рятувальники технікою та вручну розбирають завали. На руїнах зруйнованого під'їзду багатоповерхівки знаходять тіло Олени Кулик, а згодом вночі та вранці – трьох її дітей. Старшому хлопчику Кирилу 10 років, середньому сину Демиду – 2. Найменшій донечці Уляні – лише 2 місяці. Балістичною ракетою з окупованого Криму росіяни вдарили по Кривому Рогу після 10-ї ранку. Чимало людей саме були вдома. Це спальний район нашого міста, де розташовані тільки житлові будинки, поруч немає ніяких підприємств, промзони, так би мовити, або ще, щоб було б схоже на який-то ангар або тренувальний майданчик для Збройних сил. Олена з двома синами та донечкою немовлям була вдома в квартирі на 3-му поверсі під час ракетного удару. Оселю вибух просто знищив. Рідні до останнього сподівались на диво. Чекаю, звісно, чекаю. А як не чекати? Рідна донька з онуками. Батько дітей саме готував сніданок. Його вибуховою хвилею відкинуло з оселі. Жив син зі своєю дружиною і троє діток. Син залишився живий, бо вийшов в другу кімнату і впав на другий поверх від вибухів. А невісточка з трьома дітками під завалами. Загалом більше 10 поранених, зокрема і двоє дітей. 10-річній дівчинці медики допомогли на місці, а от 11-річного хлопця шпиталізували. Також у лікарні двоє жінок. Медики кажуть, загрози для життя немає. Люди розповідають, як виходили зі зруйнованого будинку та допомагали постраждалим. Це жах. Повний жах. Це жах. Суцільний жах. Темрява, пил. Жах. Ось там, де рятувальники, там я був. Вони були на кухні, а чоловік в коридорі. І ось вони, дякувати Богу, живі. Конструкцію оглянуть фахівці, аби з'ясувати, чи можна відновити цей будинок. Загалом, внаслідок атаки по Кривому Рогу, 35 багатоповерхівок пошкоджено, а також адмінбудівля та більше десятка авто. Дуже гучно у нас повлітали, усе повлітало. Зруйновані конструкції досі розбирають. 13 листопада у Кривому Розі оголошено днем жалоби. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровщина, ТСН 1+1. Керовані ракети, авіабомби, шахеди та не встановлені безпілотники. Росіяни вночі атакували українські території. Повітряні сили підтвердили збиття 46 дронів у Київській, Житомирській, Полтавській, Сумській, Харківській, Черкаській, Запорізькій, Чернігівській, Дніпропетровській та Миколаївській областях. 60 ворожих безпілотників локаційно втрачено у різних регіонах України. 2 російських БПЛА вийшли з повітряного простору України у напрямку Білорусі. Залишки ракети, якою росіяни атакували Україну, знайшли в полях Кіровоградщини. Завдяки нашим захисникам неба ворожа ракета не досягла цілі,
впала посеред степу і не здетонувала. Поліцейські вибухотехніки встановили, що бойова частина ракети касетна. Відтак може здетонувати будь-якої миті від найменшого руху. А отже, ракету підірвали просто на місці падіння. Вогонь! Можуть посунути на запорізькому напрямку уже найближчими днями. Росія підготувала та підтягнула для наступу добре навчені штурмові групи. У їх складі від 5 до 10 військових піхотинців і звичайним гарматним м'ясом вони точно не будуть. Про це у коментарі телеграм-каналу «Цаплієнко Ukraine Fights» повідомив речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. За його словами, ворог також провів ротації на передових позиціях, активно розвідує місця дислокації наших захисників та вивчає території майбутніх бойових дій, а ще виснажує нашу оборону і запасається для атак технікою, причому не лише важкою, але й багами та мотоциклами. У планах окупантів захопити усю Донеччину і перекрити логістичні центри постачання для українських військових і взяти панівні висоти, щоб ще масованіше обстрілювати Запоріжжя. Противник, крім того, провів підготовку дій разом з бронетехнікою. Противник отримав легкі автомобільні засоби, такі як багі і мотоцикли. Це теж для проведення саме штурмових дій, щоб якнайшвидше дістатися до наших траншей, заскочити в них, скажімо так, і закріпитися. І вже після того наносити вогневе ураження тим, хто захищається на другій, на третій лінії.